така брокколі, бачите, вона більшого розміру, може бути по 10 гривень. Закарпатський перець по 25 гривень. Така закарпатська білозірка по 35 гривень. На 47 гривень. Такий перчик по 50 гривень. Патачок. Сьогодні вже може бути по 11 гривень. Цукіні херсонські по 18 гривень. Огірки знов подорожчали, сьогодні вже по 24 гривні. Такий помідор 24 гривні, приїхали до нас з Виноградівського району. Такий кругленький помідор по 24 гривні, а такий більший по 26. Помідор на гілочці по 29-30 гривень за кілограм. Малинівка херсонська, бачите, дуже файна. В якого вона ціна? 23 гривень. Такий жовтий помідор приїхав до нас з Херсону. Такий дрібний може бути по 30 і більший по 28.